24. Есть обороты. Летаем. Летаем. Пошли. Авіабудівникам і слава Україні! Для отримання пам'ятних дипломів на сцену запрошується командир екіпажу, пілот-випробувач першого класу Гончаров Віктор Володимирович. The crew members are invited to the stage to receive their commemorative diplomas. Pilot in command, first class, test pilot Віктор Гончаров. Другий пілот, пілот-випробувач другого класу Загорулько Богдан Григорович. Co-pilot, second class, test pilot Богдан Загорулько. Провідний інженер-випробувач Нестеренко Володимир Васильович. Lead test engineer Володимир Нестеренко. Військовий льотчик-випробувач Королівства Саудівська Аравія Мохамед Саїд Аяш. Military test pilot of the Kingdom of Saudi Arabia Мохамед Саїд Аяш.